Ловись, рибко, велика і маленька. Саме так жартують жителі села Смільне і Сиденівки. Проте, коли подивишся на стан дороги, взагалі не до жартів. Розлогіше у сюжеті. Не розказуй нікому, бо всю рибу вилаплять. Дорогу то не зроблять, а рибу вилаплять. Ні, та дорогу шкода вже, яму шкода засипати вже. Може риби не буде тоді. Ось так жартують місцеві мешканці прилеглих сіл Добродів, а саме Смільне та Сиденівка. Серед вулиці сідають на дорозі із вудкою і жартома виловлюють рибу, аби привернути увагу до ям у цій місцевості. Вона, певні, сюди приходить з павуткою, чи як вона йде, та риба, я не знаю, як вона там. Ось ще трошки, ще, поки погоди нема доброї, то вона ще буде. А далі, ну поки, а далі вже ми самі вже такою вилипаємо руками, чи як там вже, ага. без вудочки. А далі не до сміху. Проїхавши від початку Смільного до Сиденівки, яма на ямі. Шкода лише ходової від машини, яку доводиться оглядати частіше, ніж зазвичай. Минулого року ми знімали сюжет про центральну дорогу у селі Смільне, але, як бачимо, віз і нині там. Тягнебок. Навіть забув, як називаєте село. Та як Тягнебок тут виступав, каже, ти бив себе в гроди, що ж чуть серце не вискочило. Чуть серце не вилетіло, що буде, дороги буде, що буде. Тільки проголосуйте, що я в Верховну Раду пішов. Депутати. Ну, і він пішов. Пішов і забув, як те село називається. Навіть не пам'ятаю, як те називається. От тобі май голосуй. Такі самі обіцянки давав і Олександр Ганущин. Щоправда, після виходу нашого сюжету в ефір, наступного дня появився грейдер і підрівняв дорогу. Проте це не допомогло вирішити питання до кінця. І то тільки тут по центрі, а там ви їдьте, подивіться, там на перекрестку, що робиться. До магазину взагалі неможливо дійти. Неможливо. Діти йдуть до школи, от бачите, то підсохло. Ще сьогодні, то воно підсохло. А так неможливо, я кажу, діти автобуса нема, діти заталапа. Вони йдуть, не знати які. І ніхто ні на що не надіється, бо то нічого не буде з того. Жителі сподіваються, що в найближчому часі з бюджету Бродівської територіальної громади появляться кошти для того, аби хоча б засипати ями, щоб місцеві рибалки ловили рибу дійсно у ставку, а не посеред дороги. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.